подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Комунальне свавілля. Як тепловики змусили заплатити 20 тисяч гривень людину, в якої навіть батареї ніколи не було. Знову на лижі. Карпати несподівано засипало травневим снігом. Звідки прийшов циклон і коли вщухне негода? Небажана. Чехію лихоманить через призначення нового міністра юстиції, чому люди вимагають її відставки. Аншлаг у Вінздорі. Британці вітають принца Гаррі та Меган Маркл з народженням первістка. Як назвуть малюка? Вищий антикорупційний суд очолила Олена Танасевич. За неї проголосували 23 судді. Обирали таємним голосуванням. Вдалося це лише з третьої спроби. Олена Танасевич – кандидат юридичних наук. 7 років працювала суддею в Почанівському райсуді Харківської області. На цю посаду також претендували колишній суддя апеляційного суду Львівської області Олег Павлишин та адвокат родин Небесної Сотні Маркіян Галабала. Іншим своїм рішенням судді постановили, що почнуть розглядати справи з 5 вересня. Рівень державного боргу в Україні знизився до 60% ВВП. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман на зустрічі з єврокомісаром з питань політики сусідства Йоганнесом Ганом. Останній зазначив, що країні необхідно продовжувати реформи, а також високо оцінив організацію президентської кампанії. Володимир Гройсман запевнив гостя, що євроінтеграція і втілення угоди про асоціацію з ЄС і надалі будуть пріоритетом номер один для української влади. Нам вдалося досягнути макрофінансової стабільності, і наше завдання – фокусуватись на подальшому економічному зростанні. На 2019 рік для нас є величезним завданням – це продовжувати необхідні реформи. І зрозуміло, що все це відбувається в період проведення виборчих кампаній. Президента, яка відбулася на високому рівні демократичності, прозорості. І завдання на найближчих півроку – консолідувати абсолютно всі гілки влади для того, щоб приймати необхідні рішення для досягнення цілей. На Донбасі сьогодні загинув український військовий, 2 поранено. Бойовики дедалі частіше б'ють із забороненої зброї. Застосовують навіть 122 калібр. Напередодні під вогнем опинилася школа у Троїцькому. У цей час там відбувалися уроки. Наслідки бачив Ігор Левинок. Вони просто били куди-небудь, аби навести тут шуму, гаму і вбити чим більше народу. Село Троїцьке на Луганщині оговтується від ворожого обстрілу. Вчора окупанти гатили по мирному населеному пункту з важкої артилерії. Кілька снарядів вибухнули поблизу школи, саме в той час, коли діти були на уроках. Скоріше всього, що це 120-міліметрові снаряди до гаубиці Д-30 або самохідної артилерійської установки 2С1. А тут видно траєкторію польоту снаряду і навіть звідки воно летіло. Тут військових нету, військові всі на позиціях, військової техніки нету. Зачем сюди стріляти, мені непонятно. Може би для того, щоб нагнітати обстановку, щоб люди постійно відчували близькість війни, тому що воно періодично, місяць назад було більш-менш спокійно. Обстріл розпочався о півдні, все сталося раптово. Армійці вже звикли, що найманці постійно ігнорують домовленості щодо перемир'я. Але ж напередодні бойовики самі запросили режим у тиші і одразу його підступно порушили. Швидко евакуювали дітей, забирали, тікали звідси, щоб, не дай Боже, нічого. Десь за 100 метрів від цього дитячого майданчика розірвався перший артилерійський снаряд. Якраз у цей момент тут гралися найменші вихованці ясел. Педагогам буквально довелося хапати дітей на руки і тікати бігом у безпечне місце. Дітей сховали в приміщенні школи. Уроки відвідують 42 учні. Поки навколо бахкало, усіх зібрали в шкільному коридорі. Бігти в підвал не наважилися, адже довкола летіли осколки. Будівля школи вся посічена. Це було дуже неочікувано і дуже страшно. Вчителька початкових класів Світлана Танич живе поряд зі школою. Один снаряд розірвався у неї в саду. Попав в дерева. Я думаю, що завдяки деревам воно розірвалося на верхівках дерев і на землю майже не попало. За словами військових, по мирному селу окупанти вдарили осколковими снарядами. Такі використовуються суто для вбивства людей. Для того, щоб зруйнувати чийсь бліндаж, хату, оскільки вони би використовували фугасні заряди. Це були осколкові, це по поверхні.
Есть разрушения такие, как стекло, видим, как рамы поцарапанные, побитые, то есть осколки там с асфальта долетели сюда. Селяни кажуть, дивом ніхто не загинув. Діти дуже перелякані. Потому что давно уже такого не было, чтобы ни с того ни с чего начался обстрел, именно сразу в районе школы. Это страшно, потому что так ребенок в выходные дни приезжает, играет на детской площадке. Нині навчально-виховний процес у школі та яслах тимчасово припинений. Із Луганської області Ігор Левонок, Дмитро Курченко, Віталій Юденко. Подробиці телеканал «Інтер». Нова загроза. США отримали дані розвідки про можливу атаку Ірану і почали перегруповувати війська. Наскільки серйозною є ситуація, подробиці з'ясовував Дмитро Анопченко. Можливо, військові й не хотіли розголошувати свої плани, щоб не було зайвих розмов і паніки. Але газета Wall Street Journal дізналася зі своїх джерел. Ситуація серйозна. За даними видання, американська розвідка отримала нові відомості. І про це доповіли на найвищому рівні. Мовляв, Іран планує здійснити атаки, ціль яких – американські підрозділи в Іраку та Сирії. Відомо, де це може статися. В Баб-ель-Мандебській протоці, поблизу Ємену. Там Тегеран нібито має намір задіяти підконтрольних йому місцевих бойовиків, щоб самим не наражатися на небезпеку. І в Перській затоці, використовуючи безпілотники, оснащені зброєю, знову ж таки уникаючи прямого зіткнення. У Пентагоні не на жарт занепокоєні. Американські військові запитали у президента дозвіл відправити в регіон додаткові сили і отримали його. Центральне командування Збройних сил США, а воно відповідає за Близький Схід і Північну Африку, терміново перекидає туди ударну групу ВВС і бомбардувальники. Опитані газетою експерти кажуть, у даних розвідки начебто і не сумніваються, оскільки за неофіційною інформацією Штати повідомлення про загрозу отримали з Ізраїлю. Питання тільки в тому, про які саме плани дізналися агенти. Можливо, готувалася не провокація, а крайні заходи, на які Тегеран готовий був піти лише в разі, якщо його Штати атакують. У будь-якому разі американська влада має відреагувати. Адже якщо анонімна атака, за якою стоїть Іран, справді відбулася б, це стало б початком нової кампанії, такої як «Буря в пустелі», а отже і нової повномасштабної війни. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Держдепартамент США підтвердив майбутнє звільнення американського посла в Україні Марії Іванович. У травні дипломат завершує свою трирічну каденцію в Києві. Наразі дата її від'їзду згоджується з процесом передачі президентської влади в Україні. Разом з тим у Вашингтоні пообіцяли продовжити тісну співпрацю з українським урядом. Нагадаю, зміна голови американської дипмісії відбувається на тлі нещодавнього скандалу. У березні генпрокурор Юрій Луценко заявив про те, що Іванович нібито намагалася на в'язати йому перелік недоторканних для слідства осіб. Такі звинувачення Держдепі категорично відкинули. Перейти до другого рівня пенсійної реформи закликав новообраного президента народний депутат Сергій Каплін. Він зазначив, що пенсійна реформа життєво необхідна, адже кількість тих, хто працює, зменшується, а пенсіонерів, навпаки, збільшується. Через 20 років їх буде вже 12 мільйонів, відзначив нардеп. Нагадаю, пенсійна реформа передбачає перехід від солідарної системи до накопичувальної. Роботодавці сплачуватимуть обов'язкові внески вже в накопичувальний фонд. Не можна зупиняти запровадження другого рівня пенсійного забезпечення. По-перше, це закон. І ми всі повинні виконувати закон. По-друге, сьогодні молоді люди, мільярди молодих людей по всьому світу, завтра отримують право на дві пенсії. Одну від держави, іншу через запровадження другого рівня пенсійного забезпечення. Не можна позбавляти сьогоднішніх молодих українців на це право, яке є у всій молоді планети. Володимире Олександровичу, ми запрошуємо вас на великий круглий стіл із профспілками і Комітетом соціальної політики. Давайте разом збудуємо ідеальну професійну систему і план порятунку державних пенсійних фінансів. 70 мільярдів гривень. Саме стільки, за підрахунками експертів, заборгували українці за комунальні послуги, і ця сума буде лише зростати. Адже з травня в Україні розпочався другий етап монетизації субсидій, без пільг можуть залишитися тисячі сімей. Вирішити цю проблему, на думку експертів, можливо, лише зменшивши ціни на газ та демонополізувавши ринок житлово-комунальних послуг. Усі реформи, так звані,
який зараз відбувається з монетизацією пільг і субсидій, це виключно експеримент, результати якого поки що невідомі. Ми маємо зараз певні статистичні дані, але лише за підсумками березня місяця. Офіційні дані, це дані опубліковані Держстатом. Так от, там сказано, що заборгованість населення зросла. Основними постраждалими, скажімо так, цього більш жорстких умов стали родини заробітчан, тому що чорним по білому написано в цих правилах, що якщо в родині є хоча б одна непрацююча тимчасова людина, яка не сплачує тимчасово єдиний соціальний внесок, то вся родина в цілому позбавляється права взагалі на отримання субсидій. Якщо врахувати всі витрати на видобуток нашого українського газу і навіть порахували 30% чистого прибутку Нафтогазу зверху, то виходить найбільша ціна для населення за український газ не більше, ніж 3,5 гривні за куб. Тобто вдвічі менше, ніж зараз є ціна. Жодного дня без опалення, проте з величезними боргами. На Дніпропетровщині чоловік уже 10 років судиться з комунальниками. Він мешкає у квартирі, де немає батареї, однак тепловики нарахували йому борг у 20 тисяч гривень. Та через суд зобов'язали сплатити. Ситуація розбиралася Олена Мендалюк. Двокімнатну квартиру новомосковську Сергій Тилуєв придбав у 2005 році за державною молодіжною програмою. Каже, відсутність батарей його не злякала. Обігрівати помешкання почав за допомогою електроприладів. А через 4 роки отримав перше запрошення до суду. Тепловики нарахували борг у 5 тисяч гривень. Коли ми звернулися в абонаділ, сказали, що як ви начисляєте, на якому основанні, нам просто сказали, ви ж рано чи пізно квартиру будете продавати, доведеться вам заплатити, іначе ви квартиру не продаєте. Сергій розповідає, поки тривало судові засідання, писав листи тепловикам. Просив скласти акт про те, що у нього вдома справді відсутні батареї. Усі прохання та скарги були марними. Директор підприємства «Новомосковське теплоенерго» виправдовується. Працівники не могли потрапити до квартири. Образовалась эта задолженность. В 2015 году мы попали туда на квартиру, опломбировали краники с 2015 года. До этого момента туда попасть не могли люди. Вот все, как бы, что я могу прокомментировать. Два суди Сергій Тилуєв виграв, але у 2014-му тепловики звернулися до служників ФЕМІДи знову. І його зобов'язали сплатити вже майже 20 тисяч гривень. Тепер чоловік ходить по кабінетах чиновників, вимагає створити комісію, щоб вона розглянула законність нарахування боргу. Каже, за 10 років жодної платіжки за тепло не отримував. Тому за що має віддати гроші, не розуміє. Вони незаконно начислили задовженість по першій причині, тому що ми не відкривали лицевий счет. А он должен открываться исключительно с моего заявления. Мы писали порядка там, 30-40 писем в горисполком и в теплосеть, що ми не можемо отримати услуги, у нас немає батарей. У міськраді Новомосковська на скарги Сергія не реагують, кажуть, все вирішує суд. У вас взаємовідносини з комунальним підприємством. Суди є рішення суду. Якщо хтось не згоден з рішенням суду, треба що робити? Опять в суд подавати. Більшу частину 20-тисячного боргу Сергій вже сплатив, аби сума не зростала далі. Але дарувати ці гроші тепловикам не збирається і готує черговий позов до суду. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. На свята активізувалися квартирні шахраї. Вони обіцяють людям здати житло, беруть гроші і зникають. Схема працює здебільшого у великих містах, лише у столиці. Від початку року зафіксовано 70 випадків. Як не зіпсувати відпустку і не потрапити на гачок аферистів, з'ясовувала Олена Зоріна. Вони з чоловіком хотіли орендувати однокімнатну квартиру в Одесі, та натомість потрапили на гачок аферистів. Стоимость квартиры была ниже рыночной, вот, но при этом были классные условия. Собственно, я позвонила, ответил женский голос, сейчас я в отъезде, вот, буду после выходных, либо там буду после там, понедельника, вторника. Аби квартиру точно залишили за родиною, Антоніна запропонувала аванс. Скинули мы 500 гривен в назначенный день, когда надо было смотреть квартиру, мы звонили и уже
Телефон не работал. Типова шахрайська схема, каже експерт з нерухомості Анатолій Топал. Кожна десята пропозиція житла в інтернеті – липова. Він і сам колись потрапляв у схожу халепу, коли їхав до Харкова у відрядження. Аферисти працюють злагоджено і доволі спритні. Ви будете виїжджати з сім'єю, ви дзвоните, така вам каже, треба забронювати, небагато, там, тисячу, дві, три гривень киньте на картку таку-то, ми вам на Viber скинемо навіть фоточки своїх паспортів, навіть право власності можуть визвати. Львів, Одеса, Харків, Дніпро і, звісно, Київ – великі міста. Особливо популярні як серед туристів, так і серед квартирних шахраїв. Подобова оренда і довгострокова – немає різниці. Для кожного клієнта в аферистів свій підхід. Заробіток – тисячі гривень. Орендар приходить в офіс для того, щоб укласти договір про оренду житла або ж кімнати окремої у мешканні. І в самому безпосередньо договорі зазначається, що надано, так би мовити, інформаційні послуги. Є й інші. Головне, чим приваблюють, це ціна. Якщо там вам покажуть, що вам в Одесі, там, в Аркадії, чи там на площі ринку у Львові, чи на Майдані Залежності в місті Києва, там можуть за 200-300 гривень здати квартиру двокімнатну, чи за 500 трикімнатну, да, на добу. Треба розуміти, що це, ну, з ряду ненаукової фантастики. Упіймати на гарячому аферистів вкрай складно. Вони змінюють адреси офісів і номери телефонів. Людина приходить, заселяється в квартиру. В нього немає ані фото, ані прізвища, ані ім'я. Бо ці шахраї, зачастіше всього, вони не дають свої реальні документи. Краще перевірити документи на квартиру, і тоді ви можете заїхати. Підписати договір оренди. Убезпечити себе можна. Перше, на що експерти радять звертати увагу, це фото під оголошеннями. Ось оголошення, ми власники, зв'язуйтесь з нами. Давайте пошукаємо, скільки відповідає ця фото дійсності. І ми бачимо, що це фото з сайтів по дизайну, по продажу меблів. А ще уважно читати договір. І в жодному разі наперед гроші не перераховувати. Олена Зоріна, Андрій Анастасов, Вадим Свиридонов та Ігор Мехоношин. Подробиці – телеканал «Інтер». Бунт у виправній колонії під Черкасами. Понад 600 ув'язнених оголосили голодування начебто на знак протесту проти тортур. Натомість адміністрація називає такі звинувачення провокацією. Що відбувається насправді, дізнавався Станіслав Кухарчук. Вони бунт підняли. Давай, давай! Давайте, пацани, Господи, бідно. Бунт засуджених у 62-й колонії триває з 3 травня, коли у виправному закладі запровадили особливий режим. Зокрема, заборонили в'язням зустрічі з рідними щонайменше на 10 діб. А на територію зайшли групи швидкого реагування. Завдання цих спецпризначенців – придушувати заколоти у виправних закладах. А маски зняти слабо? Порозбиваємо. Слабо. З 3 травня рідні ув'язнених ночують під стінами колонії. Валентина хвилюється за долю сина. Каже, з бараків постійно доносяться крики про допомогу. Через вікна засуджені не раз казали родичам про тортури з боку адміністрації та спецпризначенців. Це ж страхіття яке. Це хіба виправна колонія? Це якась убійственна колонія? Хіба ж це виправляють? Це знущаються. Каліками роблять, убивають людей. Цей чоловік – штатний лікар 62-ї колонії. Раз на добу він поповнює медикаментами аптечний пункт на території закладу. У пакунку – шприци, крапельниці, бинти. Та медик запевняє, в колонії все спокійно. Заносимо аптеку. Медикаменти для засуджених. А потрібні вони зараз? Ну, війна війною, а люди сюди хворіли, будуть хворіти. Їм потрібно давати допомогу. А про яку війну йде мова? Та ні, це я так образно кажу. Медикаменти через день ми заносимо. Особливий режим запровадили після нападу ув'язнених на працівників, пояснюють в адміністрації колонії. Це сталося на Великдень. Під час бійки постраждали 3 співробітників. Нині щонайменше 2 заколотникам прокуратура висунула підозри. А от застосування тортур до ув'язнених керівництво закладу називає повною нісенітницею. Тобто банально елементарні провокації, даби створити ажіотаж. Ажіотаж є в рамках того, що йде слідство. В рамках того, що введено режим особливих умов.
Телефоном нам вдалося зв'язатись з одним із ув'язнених. З міркувань безпеки ім'я попросив не називати. Чоловік запевняє, після великодньої бійки деяких досі тримають в ізоляторі. У більшості вилучили навіть особисті речі. Їх там кожен днем б'ють, одягають маски, обливають води по 4 часа, вони стоять під стінками на розтяжках, шокерами б'ють. І так два рази в день це відбувається. Сиділи на сонці, на курточках по 4 часа. Ні в туалет, ні води попити, нічого нам не розрішили. Від учора ув'язнені на знак протесту оголосили сухе голодування. А от у Черкаській місцевій прокуратурі ситуацію коментують коротко. В разі, якщо будуть заяви засуджених на застосування до них незаконних методів, нанесення тілесних ушкоджень тощо, Черкаська місцева прокуратура буде реагувати відповідно до вимог закону. Чи справді застосовувалися тортури, мають сказати слідчі прокуратури та представник омбудсмена, які працюють зараз у колонії. Свої висновки обіцяють оприлюднити найближчим часом. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Міжнародні організації журналістів вимагають від України знайти нападників на Вадима Комарова. Нагадаю, за даними поліції, вранці 4 травня, коли журналіст йшов центром Черкас, його жорстоко побили невідомі. Вадима терміново госпіталізували, зараз чоловік у комі. Поліція порушила кримінальну справу за статтею «Замах на вбивство». Комаров писав на тему корупції, розтрату бюджетних коштів та незаконного будівництва. У 2016 році він уже пережив замах, тоді в нього стріляли. На Київщині відкрився перший у регіоні притулок для жертв домашнього насильства. Там надають підтримку тим, хто наважився піти від кривдників та намагається розпочати нове життя. Проте зробити це, як кажуть мешканки притулку, надзвичайно складно. Чому, розкаже Ольга Клюєва. Усе починалось красиво. Майбутній чоловік Ганни був дбайливим і забезпеченим, робив дорогі подарунки і просто носив на руках. Але після народження дитини сімейне життя перетворилось на пекло. В ванній, потім на кухні, я душив, знову біл, відкачував. Я падала в оморок дважды. На все це время смотрел син. Тобто півтора роки йому було, він в течение часу наблюдав, як мене він збиває. Заради збереження родини Ганна довго терпіла приниження та фізичні знущання, аж поки після чергового побиття не опинилась у лікарні з важкою черепно-мозковою травмою. Тоді жінка наважилася на втечу. Я поки лежала в лікарні, я розуміла, що я вже уйду, просто син у мене залишився з ним, я не могла уйти без дитини. Для нього дуже важливий був дитина, він його не віддавав. Просто його вирвала з його лап. Таких, які змогли розірвати пекельне коло, лише 10-15%, розповідає психолог притулку для жертв домашнього насильства. Більшість жінок терпить приниження та побої роками і потрапляє у пастку психологічної та фізичної залежності від свого кривдника. Психологи кажуть, хибний стереотип «б'є, значить любить» в Україні надзвичайно складно зруйнувати. Тут, ну, знаєте, така проблема, серйозна, правда, стереотипи. Бо в нашому культурі, як вважається, що якщо чоловік піднімає руку, це якісь такі ознаки емоційного такого ставлення до неї, такі страсті-мордасті. І жінки якось до цього ставляться досить толерантно, терплять. І це має таку тенденцію до накопичення, до загострення і приймає такі дуже жахливі вже форми. Притулок розрахований на 10 людей, і майже щодня сюди надходять прохання прихистити чергову жертву. Социальные службы, полиция, духовенство, все субъекты взаимодействия, которые причастны в той или иной степени по работе с насилием, они знают наши координаты, вернее, наш телефон, знают о нашем существовании и знают, куда направить женщину. Я знаю много женщин, которые изменили свою судьбу и начали жизнь вообще с нуля в новой области, в новом городе. Нашли нові роботи. За статистикою, щороку більше 500 жінок в Україні гине від наслідків домашнього насильства. Нещодавно уряд ухвалив постанову про створення в Україні мережі центрів, де постраждалі жінки можуть перебувати до кількох місяців і отримувати психологічну та правову допомогу. Тож такі притулки найближчим часом з'являться і в інших областях. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, телеканал «Інтер». Різке похолодання, зливи та навіть сніг приніс в Україну циклон з Європи. На заході температура впала до нуля, а Карпати навіть засипало снігом. Про травневі заметілі далі. У Прикарпатті на зміну тривалим зливам прийшов сніг. Жителі гірських районів діляться в соцмережах кадрами засніжених травневих краєвидів. На верховині сніговий покрив сягнув подекуди 10 сантиметрів. Що ж, друзі, ви вже сховали свої теплі речі в шафу?
Тоді ми йдемо до вас. Найбільше замело перевали. На Кривопільському снігу по коліна. Кривопільський перевал. Ну, веснуємо городі. Прикарпатці від примх природи не в захваті, адже така різка зміна температури впливає на самопочуття, застерігають медики. Найбільше відчувають це на собі люди літнього віку та діти, а ще ті, в кого хронічні хвороби. А можуть спостерігатися як підвищення тиску вплоть до гіпертонічних кризів, так і навпаки зниження артеріального тиску, гіпотонії. Впливає і негативно, і на нервову систему, на працездатність абсолютно всього населення. Мені трохи впливає, бо в мене вегосудина дистонія, то мені так трохи і голова крутиться ці дні, ну є якісь трохи такі здвиг. У гірських районах саме зацвіли плодові дерева. Така погода може призвести до втрати врожаю. Це не дає можливості робити виліту бджіли, і воно не дасть можливість запилити ці дерева, і врожайність буде значно менше, яку би очікували при хороших погодних умовах. У минулому році не було врожаю яблунок. А цього року хотілося б було, але якщо сніги, певно, будуть приморозки однозначно. На Буковині дощить майже добу. В гірських селах подекуди випав сніг. А по обіді зливи посилилися. Піднявся рівень води в річках Прут та Серед. У гірському Путильському районі затопило дорогу, рух нею тимчасово перекрили. А в Хотинському районі випав град. Садівники заспокоюють, зараз він не такий шкідливий, як, приміром, тоді, коли дерева починають плодоносити. Головне, щоб опади не затягнулися. Дуже велика вологість, там за один день може випасти в даний період протягом тижня близько 25-40 міліметрів опадів, що є, так скажемо, першочерговим сигналом для розвитку основних хвороб. Найбільша хвороба у саду – це парша. Дощі зі снігом пройшли у Закарпатті. Сніг випав у селах Рахівщини, на гірколижних курортах Драгобрат, Плай і на Яблунецькому перевалі. На стовпчиках термометра – -3. Така погода стала наслідком утвореного 6 травня активного циклону в районі півдня Румунії, котрий, поступово рухаючись на північ, посилився. Варто очікувати вночі 8 та 9 травня ще заморозки в гірській місцевості, що можуть бути критичними для плодових культур, які перебувають у фазі цвітіння. За словами синоптиків, найближчі 3 дні потепління чекати не варто. Рятувальники ж наполегливо рекомендують туристам не підніматися високо в гори. Даніл Снісар, Жанна Дучак, Ольга Паламарюк, Мар'яна Мартин. Подробиці, телеканал «Інтер». Річці Дністер загрожує екологічна катастрофа. Її забруднюють нечистотами зі сміттєзвалища неподалік Дрогобича. Показники шкідливих речовин у кілька разів перевищують допустимі норми. Хто відповідатиме за це, дізнавалася Христина Гашенко. Це струмок із отруйної води, що тече лісом. Відеозняли мешканці села Брониця. Тече струмок, прямо починається з Бронецького сміттєзвалища. Фільтрат, зараз, правда, концентрація невисока, тому що є дощові, талі, снігові води. Но влітку тут концентрація зашкалює. Нечистоти зі сміттєзвалища, що неподалік Брониці, потрапляють у річку Медвеженка. Та своєю чергою впадає у Дністер. Екологи взяли проби води, результати шокували. Амоній, фосфати, вони перевищення в нас є в 3-5 разів, є частина там 1,9 раз, є потрапляння, і це шкодить довкіллю, воно знищує як фауну, так і всю флору. Аби запобігти екологічній катастрофі, на звалищі потрібно терміново провести рекультивацію, кажуть екологи. Місцеві мешканці не проти. Навіть більше звернулися із позовом до Львівського адмінсуду. І той зобов'язав департамент господарства міськради провести рекультивацію. Задовольнив позов повністю і зобов'язав провести їх рекультивацію, утриматися від дій, пов'язаних з експлуатацією звалища, і визнав дії незаконними їхні. У Дрогобицькій міськраді з рішенням суду не згодні і готують апеляцію. Минулого року провести рекультивацію на полігоні готові були лише за однієї умови. Якщо і далі звозитимуть туди відходи з міста. Чиновники певні, місця на звалищі вистачить. Картами розробляється рекультивація, наступну карту вивозиться і знову робиться рекультивація. Сміттєзвалище взагалі немає терміну використання, у нас є всі документи, можемо це підтвердити, там немає обмежень. А ось жителі села Брониця стверджують, на звалищі порушені усі можливі санітарні норми.
сміття з Другобича сюди звозили руками, а після трагедії на Грибовицькому полігоні додався ще й непотріб зі Львова. Тому торік люди перекрили дорогу на звалище і не пропускають авто. Згідно проекту, сміттєзвалище вже 10 років тому вичерпало свій ресурс. Площа сміттєзвалища збільшилася в рази, напевно, в разів, десь до 7 з чимось гектарів доходить. Згідно відведеного акту під сміттєзвалище 3,48 гектара. Чиновники заявляють, жодних робіт на полігоні проводити не збираються. Кажуть, немає грошей. Навіть не те, щоб погасити 45 тисяч гривень штрафу, який суд зобов'язав сплатити за забруднення річки Медвеженка. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Багатотисячні протести у Чехії. Люди обурилися через призначення нового міністра юстиції. Чим саме незадоволені, розкаже Олена Абрамович. Досить! Вимагаємо незалежного правосуддя. З такими гаслами вийшли чехи на головну площу Праги та інших міст. Нещодавно вони протестували з вимогою чесного розслідування антикорупційного скандалу, у якому опинився прем'єр країни Андрей Бабіш. Тепер, кажуть, надії на правосуддя не лишилося. Бабіш призначив нового, зручного для себе міністра юстиції. Правоохоронці висунули звинувачення прем'єрові Бабішу 17 квітня, а наступного дня він змінив міністра юстиції на леді, яка 2 роки повторювала, що такі обвинувачення – це лише політична інтрига. Політичним переслідуванням справу проти себе називає і прем'єр. Мова про 2008 рік, коли родина Бабіша викупила старовинний маєток і переобладнала його на дорогий конференц-центр «Гніздо Лалеки». Частину витрат на реконструкцію склав грант для малого бізнесу від Євросоюзу. Торік у січні Європейське антикорупційне агентство ОЛАФ назвало це шахрайством і закликало Чехію розслідувати справу. Розслідування встановило, що представники отримувача дотацій у момент подання заявки на підтримку свого проєкту та підписання угоди про надання фінансування 2008 року подали недостовірні дані і приховали важливу інформацію. Відтоді чехи періодично протестують з вимогою притягнення прем'єра до відповідальності. Тепер, після кадрових змін, вони побоюються, що боротьбі з корупцією серед високопосадовців настане кінець. Я вже мовчу про той факт, що він був комуністом і працював у КДБ. Парадоксально, що він став прем'єром. Це неприпустимо. Ми вимагаємо відставки уряду та прем'єр-міністра. Але зараз головне – захистити свободу та незалежність правосуддя. На демонстрації чехи виходять щопонеділка. І кількість протестувальників лише зростає. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Втрачена перемога. Політична драма розгорнулась у Стамбулі. Результати виборів мера у найбільшому турецькому місті скасовано. Чому, розкаже Ірина Іванова. Ще вчора був мером, а сьогодні знову просто кандидат. Недовго тішився перемогою на виборах у Стамбулі опозиціонер Екрем Імамоглу. Голосування відбулося останньої неділі березня. Імамоглу випередив свого суперника з керівної партії лише на 0,15%. Це трохи менше, ніж 14 тисяч голосів. Центрвиборчком визнав перемогу опозиціонера. Однак сьогодні рішення довелося змінити. В місті призначили перевибори. Ми вже визначилися з датою. Повторні вибори відбудуться 23 червня, щоб не затягувати цей період і завершити виборчий процес у Туреччині якнайшвидше. Результати березневих виборів стали неприємною несподіванкою для партії президента Ердогана «Справедливість і розвиток». Офіційне – ні. Їхньому кандидатові Біналі Йылдырым від найбільшого міста в Туреччині. Наче холодний душ для панівної верхівки. Вона втратила контроль над Стамбулом уперше за 25 років. Нинішній глава країни і сам у 90-х був мером цього міста. Для нього цьогорічні місцеві вибори – це своєрідний індикатор довіри населення. Адже після переобрання торік президентом Ердоган суттєво розширив свої повноваження. Ми впевнені, що вибори мера в Стамбулі не обійшлися без організованої корупції та масових порушень. Президент офіційно закликав переглянути результати. І порушення все-таки знайшли. Щось негаразд було з документами, та й до спостерігачів виникли питання. Мовляв, не всі були цивільними особами. У штабі переможця звинувачення відкидають. Вони вчинили тиск і виграли для себе 1,5 місяця, щоб приховати свій бруд. Але повірте, ми заберемо свої права з усмішкою на обличчі, з надією, любов'ю та повагою. Рішення скасувати результати стамбульських виборів сколихнуло ринки. Курс турецької ліри поступово падає. Політична невизначеність не на користь закордонним інвестиціям. Західні лідери традиційно висловили стурбованість неоднозначним кроком. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер».
У Запорізькій області загинув 15-річний підліток, який намагався зробити фото на залізничному мосту. Усе заради лайків у соцмережах. Подробиці жахливого випадку у наступному сюжеті. У школі, де навчався 15-річний Кирило, сьогодні день жалоби. Юнака тут майже всі знали і любили. Він закінчував 9 клас. Завжди посміхався, добрий, зивчивий. Ну, були там такі, як хлопчачі, такі шалості. Може, десь там закурили з хлопцями. А тут, я навіть не знаю, яка його туди потягла, так сказати, сила. А потягнуло Кирила разом із компанією однолітків ось на цей залізничний міст, що на околиці райцентру Васильівка. Тут затока Дніпра і чудові краєвиди. Задля красивої світлини школяр вирішив видертися на саму конструкцію мосту. Там, де під напругою залізничні дроти. Ну просто йому друг говорить, залізь, там фотки будуть получше, так сказали. Ну, далі вітер розшатало його, він взяв за кабель і його током дав. Коли на місце прибула швидка, медики лише констатували смерть хлопця. Ну, наскільки я услышала, що він стояв наверху на мосту, ну, і вирішив пройти поверху моста. Схватився за електричний провод одною рукою і второю за железний мост. У школі кажуть, хлопця згубило бажання зібрати лайки через ефектне і нестандартне фото. Це зараз популярна течія серед підлітків. За кілька днів до трагедії Кирило фотографувався на дахах багатоповерхівок. Сьогодні з хлопцем попрощалися рідні та друзі. У поліції з'ясовують усі обставини нещасного випадку. І вкотре закликають не наражати себе на небезпеку, бо навіть мільйон лайків не вартує життя. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер. Запорізька область. Один із найвідоміших у світі музичних інструментів – червона скрипка Страдіварі у Харкові. В Україну її вперше привезла власниця – американська скрипалька Елізабет Піткарн. Чому інструмент називають містичним, дізнавалася Світлана Шекера. Елізабет Піткерн бере в руки скрипку Страдіварі. Інструмент обережно тримає лише за гриф та підставку для підборіддя, не чіпаючи корпус, адже йому 300 років. Треба бути дуже обережним. Коли сухе повітря, дерево може потріскатися, а зайва вологість теж шкідлива. Тож скрипка зберігається в спеціальному сейфі, де є система кондиціонування та захист від вогню. Скрипку називають червоною, бо вкрита яскравим лаком, а ще містичною, бо за легендою майстер додав до лаку начебто кров загиблої дружини. Справжня історія інструмента теж сповнена таємниць. Скрипка тривалий час була в приватній колекції родини Мендельсон. На ній грала Лілі – Елізабет Мендельсон, яка трагічно загинула в автокатастрофі. У цій скрипці душа Лілі ван Мендельсон. І якщо говорити про кров, то це саме нагадування про трагічну смерть. Я друга жінка, яка грає на цій скрипці після неї. І мене теж звати Елізабет. Аж мурашки по тілу. Червона скрипка належить Елізабет Піткерн уже майже 30 років. Це був подарунок дідуся. Інструмент він купив на аукціоні Крісті за 2 мільйони доларів. Подорожуючи світом з концертами, каже скрипалька, скрипка нібито розповідає, де, у чиїх руках була і що бачила. Іноді мене запитують, цей інструмент чоловічого чи жіночого роду? Мені здається, що це чоловіча істота з жіночою душею. Я називаю цю скрипку Фелікс, як Фелікс Мендельсон. Сьогодні скрипка вперше зазвучала в Україні. Разом з молодіжним симфонічним оркестром «Слобожанський» грали Бетховена. Іменита солістка та молоді музиканти зігралися відразу ж. Це потрясаючий інструмент. Це якраз середина золотого періоду майстера Страдівари. Інструмент звучить дуже м'яко, дуже красиво. Це шикарний інструмент. Днями харків'яни почують скрипку Страдіварі на концерті. Крім того, Елізабет Піткерн, як член журі музичного конкурсу, обере юного талановитого музиканта, який поїде на навчання до музичного табору в Сполучених Штатах. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Вітання з усього світу приймають новоспечені батьки принц Гаррі та Меган Маркл. У подружжя народився первісток. Він став наймолодшим претендентом на престол. Як святкує Велика Британія та коли світу покажуть малюка у матеріалі Світлани Чернецької? Букінгемський палац з гордістю сповіщає про народження королівського хлопчика в герцога та герцогині Сасекських. Боже, благослови Америку. Боже, бережи королеву.
Від учора у Вінзорі триває святкування. Це найвизначніша подія від дня королівського весілля, яке відбулося рік тому. Як і тоді, у місті зібралися журналісти з усього світу. Це хлопчик. А найбільше уваги до народження первістка у Сполучених Штатах. Меган Маркл тут добре відома завдяки акторській діяльності та благодійній роботі. Це фантастично, що ми додали африкансько-американський елемент до королівської сім'ї. Це прекрасна новина, що ми маємо темношкіре королівське маля. Можливо, завтра малюка покажуть світові, так пообіцяв принц Гаррі після народження сина. Тепер уже відомо, пологи викликали штучно, майже на тиждень пізніше запланованої дати. Тож Меган Маркл довелося змінити плани щодо домашніх пологів і поїхати до приватної лікарні в Лондоні. Тим часом біля воріт Букінгемського палацу вишиковується величезна черга. Тисячі людей приходять сюди, щоб подивитися на офіційне оголошення про народження наймолодшого члена королівської родини. Спеціальний позолочений пюпітер стоятиме тут лише до вечора. З усього світу молодій сім'ї шлють привітання, так само, як і подарунки. Втім, принц Гаррі та Меган попросили не купувати іграшки чи одяг. Натомість робити пожертви для дитячих благодійних організацій. Не так давно я теж це пережила, тож пам'ятаю, яка це зворушлива мить. Від імені Нової Зеландії ми зробили пожертву у фонд, який збирає пакунки для новонароджених у сім'ях, що потребують допомоги. Також ми висадимо 10 дерев на честь народження королівського маляти. Ім'я для новонародженого подружжя досі не вибрало, тож британці розглядають різні варіанти. Наразі серед найпопулярніших – Олександр, Джеймс та Артур. Якщо ви поставите 10 фунтів на ім'я Олександр, то у разі виграшу отримаєте 330 фунтів. Тож багато хто тримає кулаки саме за це ім'я. А минулої ночі новим фаворитом став Спенсер. Спенсер – дівоче прізвище матері принца Гаррі. І багато хто вважає, що це ім'я стало би даниною пам'яті леді Діані. Втім, дуже можливо, що принц Гаррі та Меган Маркл оберуть сучасніше ім'я. Я думаю, що вони виберуть щось традиційне, але на американський манер. Щось типу Престон. На відміну від батька, малюк не отримав титул принца при народженні. Ймовірність його сходження на трон є низькою, тож він буде графом. Утім, якщо королева захоче, то зможе видати особливе розпорядження і подарувати восьмому правнуку титул принца. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Як китайський хлопець витягнув із пожежі кілька сімей, чому бджоли атакували стадіон у Штатах та куди Джаред Лето зібрався із власною головою у руках. Про це та інше в нашому огляді. Пекельний інцидент у столиці Нігеру. Внаслідок вибуху автоцистерни там загинули 58 людей, ще півсотні травмовані. Вантажівка із пальним перекинулася на залізничному переїзді. На місце аварії збіглися люди, щоб набрати пального, яке витікало. Однак невдовзі прогримів потужний вибух і спалахнув вогонь. У Китаї кранівник урятував від пожежі 14 людей. Зайнялося вранці у крамниці, розташованій у семиповерхівці. Крики мешканців почув робітник, що працював на будівництві неподалік. Він підігнав кран і попри густий дим та сильне полум'я зняв людей з балконів. Потужна пилова буря накрила австралійський штат Вікторія. На приголомшливих кадрах видно, як на міста насувається величезна червона стіна. Пориви вітру сягали 90 кілометрів за годину. Щільний шар пилу у повітрі не пропускав навіть сонячне проміння. За попередньою інформацією, внаслідок негоди ніхто не постраждав. Напередодні метеорологи попередили про небезпеку. У Таїланді врятували немовля з пральної машини. Крики дитини, що долинали з барабану приладу, почула господиня пральні. Вона вже зачинила свій заклад, але звернула увагу на незрозумілий шум. Малюк був загорнутий у рушник. Лікарі оглянули хлопчика, з'ясувало, що йому близько 5 днів. Він здоровий, але дуже голодний. Матір, яка вчинила таке з немовлям, розшукують. У Сполучених Штатах Ріп Джіло купував бейсбольний стадіон. Комахи обліпили спортивне обладнання саме перед матчем, коли команди вже вийшли на поле. Розганяти непроханих гостей кинувся обслуговуючий персонал. Бджіл спровадили, відлякуючи водою з оприскувача, але матч довелося перенести.
Британські автолюбителі позмагалися у стрибках на старих тарадайках. Завдання учасників турніру дуже просте – розігнатися до максимуму і зіскочити з рампи. При цьому бажано перелетіти 10 рядів поставлених унизу машин. Якщо це не вдалося – не біда, адже судді оцінюють не тільки дальність польоту, а й висоту стрибка та реакцію вболівальників. Окрім овацій натовпу, на переможця очікував ще й грошовий приз – цілих 50 фунтів стерлінгів. У Нью-Йорку вибухнув феєричний медгала. Щорічний бал Американського інституту костюму зібрав зірковий бомонд. Актори, моделі та музиканти постали перед публікою в найепатажнішому вбранні від найвідоміших дизайнерів. Цьогоріч селебрітіс запалили на славу. Причому Кеті Перрі в прямому сенсі слова. На червоній доріжці вона з'явилася в образі сяючої люстри. Леді Гага представила ціле шоу з роздяганням, у фіналі якого з гігантських об'ємів сукні співачка залишилася в самому спідньому. Шоумен Езра Міллер приголомшлив неймовірно реалістичним багатооким макіяжем, а голівудський красунчик Джаред Лето охоче позував для преси із власною головою в руках. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.